Два десятки питань та близько 3 годин часу на вирішення тільки одного. Каменем спотикання став цей відрізок щойно постеленого автошляху із села Теліженці. Щоранку ним курсує шкільний автобус, аби довести дітей в районний НВК. Аби пришвидшити шлях, комфорт учнів та всього сільського населення, розбиту дорогу на початку року взялись ремонтувати. Кошти на це мали виділити 3 сторони – місцевий фермер, служба автомобільних доріг та селищна рада. Дорога таки з'явилася, але гроші перерахували. Не всі. 200 тисяч служба автомобільних доріг, 454 тисячі місцевий бюджет, селищна рада і 834 тисячі приватне підприємство «Обрій». Приватне підприємство «Обрій» виконало своє співфінансування, служба автомобільних доріг виконала своє співфінансування, я думаю, і перевиконала, вон люди відчитаються вам. Тобто не відчитається, а розкажуть це все. Селищна рада перерахувала 200 тисяч, 254 тисячі, ми надіємося, що перерахують. Повноваження замовника селищна рада передала службі автомобільних доріг Хмельницької області. На початку будівництва депутатами була перерахована сума у 200 тисяч гривень. Інша мала надійти після виконання всіх умов договору. Як запевняють автодорівці, всі зобов'язання з їхнього боку виконані в повній мірі. Чому на рахунку немає ще 250 000, не розуміють. В зв'язку з тим, що виникли тертя і непорозуміння на самому початку роботи, значить, ну, ця документація передана ПП «Обрій», по ній були виконані роботи, а на сьогоднішній день, для того, щоб уникнути далі непорозумінь, я викинув з тієї загальної документації, от документація на капітальний ремонт на 454 тисячі гривень. За словами Віталія Здебського, голови Старосинявської селищної ради, погасити решту суми вони готові, але з одним але. Від балансоутримувача, яким є служба автомобільних доріг, не надійшов повний пакет документів. Це і декларація на будівництво, і документи із перевірки автошляху. Переконують, якщо це буде, буде і решта коштів. Зобов'язувався служба автомобільних доріг, зобов'язувалася зробити проектно-кошторисну документацію, пройти Укрдор-експертизу, взяти декларацію на початок робіт і прозвітувати про 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень не були використані, вони нам сьогодні показали, що не були використані, і принесли нам проектно-кошторисну документацію на дану ділянку дороги і каже: доробляйте самі. Приїхали на засідання сесії і обласні депутати. Кажуть, всі ці нюанси можна було закрити до початку сесії, а не під час неї. А що стосується об'єднаних територіальних громад, то законодавство, що регулює повноваження ОТГ, потрібно ще допрацьовувати, щоб в подальшому не було розголосся. То, що мало було вирішено в робочому порядку, не виносячи оце все, що ми одне питання порядку денного розглядаємо вже майже 3 години, мало було вирішено гілками влади, які тут є присутні, в робочому порядку і готові рішення винести на сесію. Залагодити конфлікт бралися і місцеві районні депутати. Пропонували навіть створити робочу групу щодо розроблення дорожньої карти для врегулювання конфлікту. Я пропоную на сьогоднішній день зібрати відповідну таку комісію всіх представників зацікавлених осіб, виділити кошти без всяких умов, а там далі в робочому порядку вирішити всі моменти щодо використання і звітування за використані кошти. Зрештою, після всіх висловлювань та коливань правоти однієї та іншої сторони, більшість депутатів селищної ради проголосували за те, аби виділити кошти, але за умови, коли будуть всі документи за виконані роботи. Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».